Епідеміологічна ситуація в області залишається нестабільною. Вірус свинячого грипу виявили в 3 дітей, найменший – 1,5 року. Тим часом фахівці підтвердили смерть 9 буковинців від ускладнень через інфікування цим вірусом. Тему продовжить Ірина Шевчук. Тільки за 28 січня в стаціонари лікувально-профілактичних закладів нашої області поступило 128 хворих з ГРВІ, пневмоніями, грипом. З них цієї кількості 50 пацієнтів саме з пневмоніями, серед них 6 дітей. Станом на сьогодні в реанімаційних відділеннях знаходиться тільки одна вагітна жінка – це в реанімації обласної клінічної лікарні. Така сумна статистика нині в Чернівецькій області. Фахівці розповідають, показник захворюваності тримається на піковому рівні у всіх районах, за винятком одного. Цей тиждень перевищення епідемічних порогів більше, як в 1,5 рази, тобто більше, як на 50%, спостерігається в 9 районах області. Не перевищується епідемічний поріг тільки в Хотинському районі. Санепідеміологи попереджають, по області продовжує гуляти вірус свинячого грипу, зокрема його штам H1N1. Він викликає важкі ускладнення, у тому числі і пневмонію. У нас вже є випадки виділення H1N1 у 3 дітей. Серед них навіть є дитина 1 рік 6 місяців. Тим часом кількість померлих на Буковині через свинячий грип збільшилась. Ще на початку тижня фахівці підтвердили смерть 5 буковинців через вірус H1N1. Так його знайшли в подружжі з Сокирянщини, котра померла минулого тижня, залишивши сиротами 3 дітей. Вірусологічно підтверджено штам H1N1 у 9 померлих. У 4 випадках дослідження ще тривають. Попри те, що рівень захворюваності серед буковинців залишається високим, фахівці відзначили, обмежувальні заходи дають результати. Захворілих дітей стало менше, і це, безумовно, є наслідком обмежувальних заходів, які запроваджувались на територіях Чернівецької області. А тому карантин у буковинських школах продовжать ще на тиждень. Однак такі обмежувальні заходи не стосуються дитячих садків лише в окремих випадках. Вірус грипу циркулює. І за умови спілкування з хворими, так, і надалі, і на найближчий час існуватиме небезпека поширення серед інших ГРВІ грипу і грипу, обумовленого штамом H1N1. Епідеміологи закликають буковинців бути обачними. Якщо виявили у себе симптоми захворювання на ГРВІ чи грип, потрібно залишатися вдома та викликати лікаря. І в жодному разі не займатися самолікуванням. Ірина Шевчук, Микола Остафі, Чернівецький промінь.